Ви шукаєте тільки те місто, яке є столицею. Так проходить урок географії у 6-му А-класі Шепетівської школи-ліцею, де навчається юний чемпіон України з більярду Михайло Ларков. Класний керівник Тетяна Войтюк розповідає, з розумінням ставиться до захоплення Михайла. Ми радіємо його успіху і надіємося, що він на цьому не зупиниться, буде йти вперед до перемог, до ще кращих результатів. І я як вчитель, як класний керівник і інші вчителі розуміємо і підтримуємо його. Далі Михайло у сімейній більярдні розпочинає щоденну розминку за улюбленою справою. У вихідні дні хлопець займається з 11 години ранку до 7 вечора, у будні ж одразу після школи. 7:30 я встаю, йду в школу, в 3 години я після школи йду на художню, а після художні на тренування. Ну, якщо нема художні, то одразу на тренування. Михайло додає, з чого розпочинається тренування. Я мілю наклейку, щоб... коли я б'ю, щоб вона не скакувала з шара. Далі формує піраміду і робить перший удар. Михайло розповідає, як розпочалося його захоплення грою у більярд. Я колись футболом займався, і після тренування я приходив в більярдну і просто руками шари катав. І папа мені тренера знайшов, я почав тренуватися. Олександр Книж, тренер з більярду, майже 20 років, згадує перше знайомство із Михайлом у 2017 році. Перед тим, як їхати сюди, я попросив, щоб мені скинули ролик, тому що дуже були сумніви, який він ростом, хватить чи над столом буде стояти і так далі. Коли я подивився, бачу, що можна їхати. Це перший раз поїхав, маленький, але такі очі горіли більярда. Так все і почалося. Тренер додає, приїжджає спеціально на тренування з Кривого Рогу. Я приїжджаю в Шепетівку один раз на місяць. Буває два. По 4 дні ми займаємося по 7 годин в день. Коли я не в Шепетівці, якщо ви там звернули увагу, біля столу камера стоїть. Ми от вчора тренування було, я йому даю завдання, він тренується, я дивлюся, аналізую. Мама Михайла Віта Ващицька пояснює своє ставлення до незвичного вподобання сина. Я в будь-якому виді там, ну, заняттях його підтримую повністю. Він раніше футболом займався, ми його підтримували, потім переключився на більярд. Спочатку так трошки переживали, але зараз повністю підтримуємо. Залишаємо роботу, все, і їдемо на змагання. Та розповідає про перше змагання Михайла. Йому було 8 років, він тоді десь 5 місяців так серйозно потренувався. Поїхали ми в Харків на чемпіонат України, він тоді відразу друге місце зайняв. Від початку 2021 року Михайло здобув 6 золотих медалей на змаганнях з більярдом, каже Віта Ващицька. Чемпіонат України з більярду серед чоловіків відбувся у квітні у Києві, де Михайло виборов перше місце. Наразі Михайло з тренером готується до чемпіонату світу серед юніорів, який відбудеться у липні цього року у Мінську. На запитання, ким у майбутньому хоче бути, Михайло відповів. Чемпіоном міра хочу стати. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.